так, в попередні тижні у Воскресенському афганському храмі міста Києва наші прихожани долучилися до збору коштів і підготовки пошиття спеціалізованих комбінезонів для танкістів. Разом з Українською спілкою ветеранів Афганістану, разом з багатьма людьми доброї волі було залучено майже чверть мільйона гривень для того, щоб пошити 50 спеціалізованих комбінезонів. І сьогодні вони вирушають на передову, на фронт для тих солдатів ЗСУ, які служать під керівництвом ветеранів Афганістану, тому що воїн-афганець, який свою війну закінчив 30 років тому, вже рік активно захищає територіальну цілісність України і нашу свободу. Але окрім самих комбінезонів, активом прихожан було запропоновано, що давайте ми ще передамо часточку нашого сімейного тепла, нашого пасхального торжества на передову. Оскільки виїжджаємо сьогодні ввечері, плануємо завтра зранку в першій половині дня бути вже на місці, тому наші жіночки, наші прихожани саме передають своє материнське і сестринське вітання нашим солдатам. Ліплять вареники, які зараз будуть зварені, і потім за підтримки Української спілки ветеранів Афганістану безпосередньо, дасть Бог, якщо буде живі здорові, особисто я і ще представники ветеранської спілки, ми виїжджаємо сьогодні ввечері на передову. А тепер дивіться, пальчиком кладете, вона раз і прийшла. Тепер вже замужем. Колись був час такий, що можна... Чи ти яка? Комбінезон, в якого є спеціально укріплені коліна, локті, окремо, щоб відщіпалося збігати в один місце. Але найважливіша річ, найважливіша річ в оцих рівнях. Тобто солдат знаходиться як в коконі. Ага. І коли, не дай Бог, він поранений, можна фактично виймати і він обв'язаний. А в рукавах цей ремінь також виймається в рукавах. І фактично солдата можна транспортувати в руках, як на носілках. Кожен вкладається в наш молитвословчик, кожен вкладається іконочка. Цукерочка Наталі Пантелєєва вкладає. І оці речі, вони апробовувалися, вони шилися. Ми самі вибрали. Прихожани Воскресенського афганського храму мали честь долучитися до цієї благодійної акції в підготовці і пошитті цих танкових комбінезонів. Тому що це досить велика сума, це майже чверть мільйона гривень. І з них фактично кожен четвертий комбінезон – це комбінезон, який передається від прихожан Воскресенського афганського храму. Ну і звичайно, що оскільки це від храму, то в кожен комбінезон буде вкладений православний молитвослов і ікона нашому воїну.